На Хмельниччині, як і загалом в Україні, з початку епідемічного сезону показники захворюваності на грип та ГРВІ тримаються у межах норми. Чого не скажеш про COVID-19. Захворюваність в області на COVID продовжує зростати, на жаль. Вона знаходилась практично на однаковому рівні останній місяць, де ситуація дещо стабілізувалась, але воно ще далеко до того рівня, що ми можемо говорити, що якісь обмежувальні заходи не проводити. Я розумію, що всі родини, всі додому приїжджають до батьків, але просив би поменше зустрічатися з родинами, стільки з близькими людьми. І сприймайте кожну людину як потенційного хворого. З початку епідемічного сезону по грипу та ГРВІ Хмельницькій області захворюваність не перевищує епідемічного порогу. І коливається від 4 до 6 тисяч захворювань щотижнево. Хворіють усі, проте дещо більше – діти. В даному випадку інтенсивність епідемічного процесу вища вікові категорії дітей від 0 до 4 років. Зважаючи на те, що в країні запроваджують посилені протиепідеміологічні заходи, важко передбачити, коли станеться стрибок рівня захворюваності на грип та ГРВІ. Проте деякі прогнози у фахівців є. Підйом захворюваності розпочнеться десь з 5-го тижня цього року, це десь в кінці січня, з піком на 6-й тиждень. У Всесвітній організації охорони здоров'я зазначають, в епідемсезоні 2020-2021 в північній півкулі будуть циркулювати 4 штами вірусів. Це два типу А – H1N1 і H3N2, і також два штами вірусів типу Б. Це Вікторія і це Ямагата. Всі ці компоненти включені в вакцину, яка виготовлена на 2020-2021 рік. І на сьогоднішній день в Україні існує і можна купити їх в аптечній мережі 3 вакцини. Фахівці вкотре наголошують на дотриманні санітарних вимог, адже як COVID-19, так і грипоподібні віруси відносяться до однієї групи, а відтак мають один механізм передачі збудника. Якщо буде мікст інфекції коронавірусної хвороби і грипоподібних захворювань, саме грипу, то клінічні прояви при захворюванні будуть достатньо важкими і з високою летальністю. Тому зараз, знаючи, що у нас в державі є вакцина проти грипу, потрібно в обов'язковому порядку щеплюватись проти грипу. Вакцинація – єдина можливість стримати розповсюдження хвороби та полегшити її клінічні прояви. Тому експерти закликають подолян не гаяти часу та щеплюватися.